Проти забудови прибудинкової території мешканці будинку номер 50 на вулиці Василя Комендаря в Ужгороді. 12 лютого 2021 року люди завадили забудовнику завести сюди важку техніку та вагончик. Почали з'ясовувати, що тут буде. Хочемо починати будівництво і хочу завести туди майданчик. Я питаюся, що тут взагалі заїзду нема, це як тупік. І тут 130 мешканців в будинку, якось, може, треба було нас повідомити. І взагалі, що ви тут хочете? Ми небагато, ми побудуємо п'ятиповерхівку на два під'їзди. Ну, я ж говорю, що тут навіть місця нема, а де ж прибудинкова територія, навіть місця нема для цього будинку, який вже існує. Я нічого не знаю, я купив, міська рада мені продала. Перше, нема машин, де паркуватися. Якщо тут, не дай Бог, поставлять будинок, то вся територія буде стояти в паркінгу. Для діток, в першу чергу, нема майданчика. Ну як ми, що ми, поставимо себе вище діток, щоб вони просто гралися між машинами, бігали чи як? Це основне, що нема території. Тут у кожного є діти. Це не лише нашого будинку Василя Комендаря. Подивіться, Сурікова, подивіться, Минайська, 15. У кожного є діти. Так же само можна на площі театральній, да, чи на площі почтовій, прямо перед міською радою. Давайте там побудуємо 16-й порховик, там більше, да, і все. Голова ОСББ каже, у 2020 році хтось звертався щодо забудови, але йому пояснили, що це зелена зона, тут гуляють діти, нема місця для будівництва і думали, що питання закрито. У 2019 році тут був особисто Богдан Євстафович, особисто дзвонив Боршовському, це начальнику архітектури, особисто дзвонив, щоб тут ніякий, він пообіцяв нам, що тут дійсно нереально построїти нічого. І тут він особисто дзвонив і казав, щоб не давати дозвіл на будівництво. Люди обурені. Без всіляких попереджень забудовник почав діяти. Звернулися по допомогу до депутата від свого округу. Спільно подали запити і звернення до міської ради. Вже з'ясували, що це приватна власність із 2007 року. Мешканці вже консолідуються з трьох будинків. Тут в одному будинку 170 квартир, в другому більше сотні, і в третьому близько 50 квартир. Це прибудинкова територія. Наймаємо адвоката, який буде готувати судову справу і відстоювати, щоб тут забудови не було, щоб це повернулося в комунальну власність міста, адже воно було набуто незаконно, не відповідно до генерального плану, бо по генеральному плану ми вже вивчили, це зелена зона, прибудинкова територія цих будинків. Паралельно готують звернення до міської ради про скасування дозволу на будівництво, аби завадити забудовнику почати будь-які роботи на прибудинковій території. Також збирають пакет документів для позову до суду та прокуратури. Планують заручитися підтримкою народних депутатів. Одним словом, тутешні налаштовані рішуче відстояти зелену зону.